Росія вчинила черговий терористичний акт по мирному місту. І робить це щоночі. Під приводом розірвання зернової угоди Путін засипає Одесу ракетами. І одним із найнебезпечніших. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про ракети «Онікс» і їхню загрозу для мирних мешканців. «Онікс» – це стартова радянська надзвукова протикорабельна ракета. Її розробка розпочалась наприкінці 70-х років. Основне призначення – знищення флоту противника або великих наземних об'єктів. Вирішили створити таку уніфіковану лінійку. Приблизно в той же час почали вони створювати і калібр, тобто стандартні всі ракети входили в стандартний контейнер. І оскільки на кораблях планувалося вертикальний старт цих ракет, так от ці ячейки, всі ці стандартні контейнери мали входити. Ракети «Онікс» запускають з фрегатів, корветів та підводних човнів. Зараз найчастіше росіяни випускають їх по Україні з берегових комплексів «Бастіон». Швидкість цієї ракети саме після запуску із землі сягає майже 2 маха, а це 2448 кілометрів на годину. А підготовка до пуску – всього 5 хвилин. Комплекс «Бастіон-П», тобто пересувний, подвіжний по-російськи, да? Входить 12 пускових установок, по 2 ракети, загалом 24 ракети. Ну і по інформації, по відкритій інформації, росіяни загалом мають до 15 таких комплексів, але це разом і шахтні, і мобільні пускові комплекси. То в складу комплексу входить також одна машина управління. І ще їй може бути, значить, зовнішнє цілевказування, наприклад, може з гелікоптерів давати. Є такі спеціальні гелікоптери радіолокаційного огляду. Дальність базового «Оніксу» – 300 кілометрів. Сама ракета летить за комбінованою траєкторією і небезпечна тим, що після запуску набирає висоту в 15 кілометрів, а вже безпосередньо наближаючись до цілі, може знижуватись на мінімальну висоту в 7 метрів. Тобто нашим радіолокаційним комплексам її важко вловити. Відразу в ракету вводиться режим, за яким вона має летіти. Режим може бути високий, високий, низький. Може бути високий, високий. Все, тобто вона підняла на висоту і з висоти пікірує на ціль. Може бути від самого початку низький. Тобто вона випускає, робить гірку, спускається і весь час прямує на малій висоті. Скоріш за все, отакий режим і використовується. Ту відстань тут невелика. Ракета наводиться за допомогою радіолокаційної головки, і ціль повинна виділятись габаритами від поверхні, як корабель в морі. Вмикається її бортовий радіолокатор і починає шукати цілі. Як тільки він бачить різницю у відбитті, значить, від різних поверхень, він визначає, що, значить, там, де краще відбиття, це, власне, туди треба спрямовувати ракету. Є відчутний контраст між двома, наприклад, середовищами. Спасо-Преображенський собор в Одесі, куди влучила російська ракета напряму, якраз і є радіоконтрастною ціллю. Собор зі своїм куполом виділяється. Така неточність – це типова ситуація саме для ракети «Онікс», яка призначена для враження морських або прибережних цілей. Ракетами стріляти по наземних об'єктах, точність буде ніяка. А от по кораблях нормально. Портові крани, металеві бункери зі збіжжям, от вони якраз добре відбивають сигнал і по ним ці ракети більш-менш влучно попадають. А от якщо вона вже збилася, не піймала такий об'єкт, то вона вже летить куди завгодно і може вдарити по місту, просто на ґрунт впасти. Звісно, російська пропаганда сказала, що у церкву влучила ракета української ППО. Аби пробити протиповітряну оборону, ракета «Онікс» використовує маловисотний прорив. Але при цьому є надзвуковою, що й відрізняє її від інших російських ракет. Наприклад, максимальна швидкість ракети Х-35 – 1102 км на годину, а в «Онікса» вдвічі більше. Та й відстань з окупованого Криму до Одеси через море становить 190 кілометрів. Якщо вона зрізає комплекс, це таке коло, да? Якщо вона по якійсь хорді прямує, да?
Тобто вона кілька там секунд буде знаходитися в зоні досяжності цього комплексу, він навіть не встигне на неї зреагувати по дальності. Ну, встигне, але вона може вийти ще до того, як буде здійснено пуск. Ці комплекси мають стояти щільно, утворювати стінку. Тоді є великі шанси її збити. А порахуйте протяжність Одеси і скільки там потрібно цих комплексів. Там не вистачить навіть всіх тих, які ми вже отримали. Збити такі ракети можуть сучасні протиракетні комплекси типу «Петріот» чи «Сампті». Але поки що в Україні їх недостатньо, щоб закрити всі області. І, як говорили, відстань до точки пуску може бути меншою за 190 кілометрів. Часу на реакцію майже немає. Є варіант бити по комплексах «Бастіон» ще до пуску в самому окупованому Криму. До прикладу, в нас є далекобійні ракети «Шторм Шедоу». Але теж є нюанс. «Шторм Шедоу» обмежено можна використовувати по рухомих об'єктах. Дуже обмежено. В умовах слабкої протиповітряної оборони. Бо якщо він там почне рискати, шукати ціль, да, наводитися, треба чітко знати, що вони там стоять, а як я вам сказав, що вони відстрілялися, через 5 хвилин їх там нема. Поки «Шторм Шедоу» долетить, вони вже відійдуть. Ще один варіант – безпілотники. Нещодавно поблизу Джанкою БПЛА вразили склад із боєприпасами, в якому, швидше за все, знаходились саме ракети «Онікс». Про це говорили і в російських ресурсах. В місяць росіяни можуть орієнтовно виробляти 4 ракети «Онікс». Скільки всього їх у них – невідомо. Не ігноруйте тривог, вірте в наше ППО.